Колишні поштові автомобілі з Німеччини підходять для їх переобладнання під спецавтівки для фронту, розповідає глава громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний. Каже, зараз переробляють два таких авто. З одного роблять лазню на колесах. Переобладнання банно-прального комплексу. Ми зараз коливаємося в межах 200 тисяч гривень. Долучатися, бо потреби в таких автомобілях існують і надалі. Чим більше хлопці їх бачать, тим більше отримуємо замовлень. Баки банно-прального комплексу вміщують 800 літрів води. Тут розташовані 4 пральні машини, умивальник та 4 душові кабінки. Волонтер благодійного фонду «Авангард» Валерій Куліковський каже, лазня на колесах готова на 95%. Конкретно зараз встановлюю ось таку пірамідку для зброї. Автоматик зверху вішак, куди він поїв, повісив свій верхній одяг, роздягнувся, пішов, відкрив шафку одну, другу, взяв тут печеньки, чай, тут термопод стоїть гарячий, попив. Система нагріву гарячої води, домішувач холодної води, умивальничок. От уже сантехніку протягнули всю. Євген Цич працює у Хмельницькому експертно-криміналістичному центрі. Каже, у вільний час разом з колегами переробляють автівки для фронту. Зараз працюють над автомайстернею. Ця машина, що позаду мене, це буде шиномонтажна евакуаційний транспортний засіб. Він розрахований для того, для швидкої евакуації транспортних засобів, які є пошкоджені на лінії фронту. Наразі ми обшиваємо автомобіль ОСБ для того, щоб утеплитися. Це має бути автомайстерня. Щоразу після роботи кілька годин як волонтер працює над облаштуванням автівок і Тарас Лайбенко. Набивати планки, встановлювати вже меблі, монтувати апаратуру. Автівку купили в Німеччині за 5 тисяч євро, каже Євген Сич. Наші хлопці з відділу долучаються це в неробочий період часу, а також під час відпустки, щоденно, також і у вихідні дні. Гроші, звісно, збираються звідусіх. Благодійники внесли гроші. Це ще коштує 5,5-6 тисяч доларів, щоб доробити її до кінця. Тобто в середньому машина коштує десь повністю від А до Я 11-11,5 тисяч доларів. Геннадій Годний каже, з початку повномасштабного вторгнення волонтери «Авангарду» відправили на фронт 20 переобладнаних автомобілів. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.